нагоди Міжнародного дня молоді та в рамках проєкту «Тернопіль – молодіжна столиця України» у п'ятницю в Тернополі пройде квест між знаками. Коли ми планували День молоді, Тернопіль був ще в червоній зоні, і вирішили, що оскільки в нас є таблички «Молодіжна столиця України – місто Тернопіль», мої друзі, коли приїжджають у Тернопіль, вони завжди фотографуються біля цих табличок, у нас їх 7, і ми подумали, що було б дуже добре, щоб все ж таки молодь сфотографувалася і зробити такий, мовити, квест по табличках молодіжної столиці. Ми зараз даємо підказку, вони є при всіх в'їздах у місто Тернопіль. В різний спосіб вони можуть добиратися до цих табличок. Це можуть бути пішки, можуть бути бігом, можуть бути на велосипеді, можуть бути машиною, так, але зараз у нас такі затори, що не факт, що вони встигнуть самі перші, і мають сфотографуватися із певними умовними знаками біля цієї таблички якраз групкою. Взяти участь у завтрашньому квесті можна, зареєструвавшись сьогодні до 21 години. Реєстрація на квест проходить форма, є на фейсбук-сторінці управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей. Зареєструватися можна в команду від 1 до 3 чоловік. Розпочинається захід о 12:00 на театральній площі, квест завершується о 16:00 у нас управлінні на Шевченка 1. Учасники, які першими прибудуть до 16-ї години в управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей, отримують брендовані подарунки з логотипом молодіжної столиці України. Є дуже велика зараз запит на брендовану продукцію молодіжної столиці України міста Тернополя, і багато хто хоче її. Ми можемо якраз власне в такому ігровому інтерактивному плані дати цей брендинг міст молодіжної столиці у Тернополі. Будь ласка, реєструйтеся, має бути дуже круто і, власне, в рамках карантинних норм.